Геть із України. З таким закликом загони Путіна звернулися до британців. Фанатичні пенсіонерки вважають, що саме громадяни Великої Британії воюють за Україну. І що саме англійці здійснюють атаки на Кримський міст. Цікаво, а куди ж поділися американці, про яких ці бабці постійно торочили раніше? Хочу сказати від імені отрядів Путіна. Что каждый россиянин знает, что за ракетными ударами на Крым, на Крымский мост стоят не украинцы, а британская разведка Ми-6. Все это устраивают они. И британцы пусть не надеются, что когда-либо это забудет наш российский народ. Все это мы помним, не забудем, и все это будет, как говорится, отмщено. 20 тысяч англичан отдали жизнь за ваши ужасные дела на Украине. Они голодные, они все умирают, мирные люди. Почему вы не любите своих людей? Надо же уважать их, а не лезть в чужую страну, вон с Украины. Мы читали Маккиндера, и у вас ничего не получится. Не сможете разрабить Россию. Россия победит. Англичане, займитесь своими национальными интересами. У вас очень много проблем в своей стране. Вы ненавидите Россию, мы знаем. Вы с начала спецоперации ведете свою подрывную деятельность. Убирайтесь вон из Украины. И не забывайте про Посейдоны. Англичане, вон с Украины. Все равно вы не победите. Вон с Украины. Ваши игры плохо кончатся для вашей страны. Британцы, вон с Украины. Вон, вон! Ну і така вже вона, московицька натура. Красти чуже і видати за своє. У російському підручнику американський ЗРК «Петріот» видали за російське ПВО. Схоже, мешканцям боліт зовсім нічим похизуватися. Діти не розбираються в тому, а дорослим дядькам у Кремлі, мабуть, дуже приємно від свого псевдовеличія. Примітивна хитрість росіян. Окупанти намалювали силуети російських стратегічних бомбардувальників Ту-95 на аеродромі Енгельс. Утім, є одне але. Якщо придивитися до лівого літака, то він відкидає тінь, у той час як два інші не відкидають тіні. Ці супутникові знімки датовані 29 вересня. Видно, що крейди для малювання на асфальті на Росії не бракує. І кому, зрештою, дістануться гроші кухаря-терориста? У мережі з'явився заповіт Пригожина. Все його майно дістанеться синові, 25-річному Павлу Пригожину. 8 вересня 23-го року він вступив у спадок. За умовами заповіту, Павло має за рахунок спадщини забезпечити гідне існування вдові Пригожина, його дочкам та матері Віолетті Пригожиній. Останній належить лише 10% від цієї спадщини. З вуст пропагандиста Мардана вилетіла чергова нісенітниця. Він переконаний, Україна окупувала територію РФ. Зокрема, йдеться про так звані новоприєднані території Росії. Рупор Кремля не може змиритися, що ЗСУ таки деокупували Херсон. А ще Мардан скаженіє від злості через заяву очільника Казахстану Токаєва про необхідність переговорів. Далі ж почуємо чергову істерику у пропагандистській студії. Украинская армия оккупировала часть российских регионов. Город Херсон русский оккупирован. Вот это и есть платформа, которая исключает любые переговоры. Если вдруг об этом не знает господин Токаев, возглавляющий нашего стратегического союзника, партнера по ДКБ, там, Евразесу и прочее, прочее, прочее. И вообще, я не очень понимаю, опять-таки, я не понимаю дипломатического языка. Или понимаю, на самом деле. Вот я здесь никакого дипломатического языка не вижу, когда глава союзного государства, ну, союзного в смысле, союзник нам, член военно-политического блока ОДКБ, член экономического блока Евразес, вдруг выступает за немедленное прекращение военных действий на Украине и начало мирных переговоров. Что, он нас учит, как нам вести наши дела? Серьезно? Казахстан учит Россию, как ей осуществлять свою внешнюю политику? Вас ничего не смущает?
Ну а поки Мардан заявляє про нібито українську окупацію, у Вірменії лунають заяви про бажання окупувати і так окупований Росією український Крим. Відтак, екс-помічник головного радника президента Вірменії Володимир Погасян заявив, що Крим на 70% вірменський, додавши, що Вірменія має право забрати її собі. Якщо немає ніяких границ, ми можемо прийти забрати Армавір, Сочі і Крим. А Крим взагалі по праву на 70% армянський. Замість російського Калінінграду – польський Ельблонг. Пропагандисти «Росія-1» вирішили не напружуватися і проілюстрували новину про благоустрій Калінінграду кадрами польського міста. У випуску новин розповідали про розвиток російського міста навіть за умов західних санкцій. Уже выделено. Также большое внимание уделили развитию особой экономической зоны Калининграда, которая позволяет региону оставаться конкурентоспособным даже в условиях западных санкций. Алексей Головко, Юлия Брилева, София Петросян, Кирилл Маликов. І як вжитися з українцями такими питаннями, задається так званий губернатор Донбасу Губарєв. Ставлений Кремля розмріявся, що нібито після перемоги росіян вони будуть перевиховувати українців у таборах. Марення Гауляйтера, почуємо далі. Нет ненависти там к украинцам, у нас нету такого явления, да. Если же пообщаешься там, то это вот звериная ненависть и такая бесовщина. Не знаю, то есть как нам же и ужиться надо будет потом после нашей победы, там, не вырезать их же, там, не геноцидить там же это все. Придется перевоспитывать кого-то там через лагеря. Протаскивает там. Но для этого нужно победить для начала. Победить любой ценой, это уничтожить столько людей, сколько нужно. Ну а далі ж побачити дешеве кіно від російських пропагандистів. Окупанти нібито знайшли російський паспорт Олени Зеленської у схованці конфіскованої квартири Володимира Зеленського у тимчасово окупованому Криму в Ялті. Виглядає, ну, дуже правдоподібно. Є російське ІПСО, брати паспорт, вклеювати туди свіжу фотографію Олени Зеленської з її телеграму чи інстаграму, ну, загалом соціальних мереж її взяли, і говорити про те, що паспорт датується 2014 роком. Якось могли би і трохи професійніше підійти до цього питання, не знаю, якби вони відрили фотографію десь там 13-го року, так. Ще якось воно було б трошки, можливо, більше навіть схоже на правду. Ну, а так, це викликає лише сміх. Ну, а такими були головні вісті із боліт, станом на цю мить. Ми ж продовжуємо ефір далі.